з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 68-й день російського вторгнення в Україну. Ворог продовжує наступ, але наші військові гідно тримають оборону і проводять контрнаступи. Про найголовніше на цю годину – далі у випуску. Три дні Синельниківський район Дніпропетровщини під ворожими обстрілами. Окупанти продовжують руйнувати цивільну інфраструктуру. Про це заявили у штабі оборони області. Цими вихідними ворожі ракети влучили у склади із зерном. Один порожній, інший – ні. Обидва зруйновані. Потім орки поцілили ракетою в закинуту промислову базу у Синельниківському районі. Обійшлося без жертв. Водночас в одному із сів району через обстріл рашистів постраждала 71-річна жінка. Вона отримала осколкові поранення. Її доправили до лікарні. Але ЗСУ в боргу не залишилися. В небі над Покровською громадою збили ракету «Точка-У», а над іншою територією – ворожий безпілотник. Проте сьогодні зранку ворог знов обстріляв Синельниківський район. Ракета влучила в елеватор однієї з агрофірм. У будівлі, де зберігалося зерно, обвалився дах. Обійшлося без загиблих та постраждалих. А через кілька годин ворог знов завдав удару по району трьома ракетами. Перша з них поцілила в свинокомплекс. Наразі тварини всі живі. Ракета пала між складами, склади пошкодило від уламків. На місці залишилась воронка завширшки 15 метрів і глибиною 10 метрів. Люди внаслідок події не постраждали. Інша ракета впала в лісосмузі. Понад 100 тисяч заяв на відшкодування зруйнованого майна подали в Дії українці. Найближчим часом це також зможуть робити й юридичні особи. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Крім того, Кабмін затвердив документ, що визначатиме, яким родинам переселенців квартири надаватимуть першочергово. Це стосується багатодітних родин, сімей, де є вагітні жінки, пенсіонерів та людей, які втратили працездатність. Очільник уряду зазначив, держава викуповуватиме житло для їх тимчасового проживання, а також ремонтуватиме об'єкти житлового фонду, аби й там розселяти людей. На Дніпропетровщині найбільше постраждали від російських окупантів населені пункти в Зеленодольській та Широківській громадах. Мала та Велика Костромка, Зеленодольськ і Мар'їнське чини щодня під ворожими обстрілами. Іноді рашисти гатять по них з далекобійної артилерії 6-8 разів на день. Тому на цих прикордонних територіях чимало зруйнованих і посічених осколками об'єктів цивільної інфраструктури, будинків, парканів та автівок. Широка ОТГ, яка також на прикордоні з Херсонською областю, вони також потерпали від обстрілів, десь близько 20 будинків, які потребують капітального ремонту, тобто напівзруйновані, де криші немає, де навіть стіни немає в будинках. Людям надається наразі допомога і в будівних матеріалах, і в таких тимчасових, як навіть пленка і ще щось. Тобто повністю все там відпрацьовано. Загалом, з початку війни армія рашистів випустила по Дніпропетровській області більш як 130 ракет. У результаті обстрілів пошкоджено понад 270 різних будівель. 10 цивільних загинули. Ще 5 померли через касетні боєприпаси, що здетонували. Переважна більшість залишків цих вибухонебезпечних предметів потрапила на територію Зеленодольської громади. Лише там сапери знешкодили майже 600 вибухонебезпечних предметів. На сьогодні рятувальники і поліція знешкодили орієнтовно 2000 таких снарядів. Але оскільки обстріли тривають, то вони все одно з'являються, ці снаряди. Тому ми вкотре закликаємо людей не чіпати оці небезпечні знахідки, взагалі не підходити до них. Якщо побачили, телефонувати або рятувальникам, або поліції, бо вони небезпечні кілька діб після того, як впали на нашу територію. Працює, не покладаючи лапок, і новий кумир українців – пес-рятувальник породи Джек Рассел на прізвисько Патрон. Разом із саперами він продовжує розміновувати території поблизу Чернігова. Тільки минулої доби він разом з чернігівськими піротехніками ДСНС знешкодив понад 260 вибухонебезпечних предметів. Про це повідомили рятувальники на своїй офіційній сторінці у соцмережі. Нагадаємо, з перших днів війни пес допомагає рятувальникам звільняти від рашистських подарунків, де окуповані території Київщини та Чернігівщини. На його рахунку сотні знешкоджених снарядів.
Правильно сплетені маскувальні сітки та кікімори дозволяють військовим бути непомітними для ворога, а значить бережуть їхнє життя. Попит на такі сітки на фронті завжди великий. Плетіння камуфляжного покриття – справа не із швидких, але робити це може кожен. Можна вдома, а можна і в волонтерських центрах. Один з таких пунктів вже місяць працює у Дніпрі. Скільки вже створили та як правильно плести, Анастасія Вільхова розпитувала. Ось дивіться, ми беремо такий наш інструмент, в нього є одна тупа сторона, а інша трошки загострена. Це спеціально для того, щоб було краще протягувати, а тут тупа, тому що воно може впуватися в ладонь. Це Микола. Саморобний інструмент в його руках допомагає не тільки якісно сплести сітку, а й прискорити процес майже удвічі. Беремо нашу сіточку і ось так от тримаємо і через дві протягуємо. Потім зав'язуємо на два вузлика для того, щоб воно не висмикувалося, тому що на один можна висмикнутися. Зав'язали. І потім через деякий час протягуємо, але так, щоб сітка не зморшувала. У звичайному житті Микола – аспірант. І якщо дисертація може почекати, то допомагати фронту потрібно тут і зараз. Ділиться. Головний секрет правильної маскувальної сітки, аби була добре натягнута та темного кольору. Якщо ми там зробили першу сітку і потім віддали там на блокпости, вони кажуть, ну сітка треба зробити трішки її не такою важкою, треба щось іти. О, ти вже зрозумів, як то потрібно, ти робиш. Вони кажуть, о, це супер, це круто, це дійсно гарно. І тоді ти розумієш, що те, що ти робиш, та справа, вона дійсно потрібна. У команді волонтерів і Анастасія. Сітки плете щоденно два тижні, тож досвід вже має. Спочатку було важко, бо не дуже було зрозуміло, як то робити. Але потім, знаєте, як швидше починаєш це робити і вже... Як то кажуть, набив руку. Набили руку та зробили вже з десяток сіток. Це заслуга десятка волонтерів, що немов бджілки трудяться для ЗСУ. Але зараз людей дуже бракує, тому не можуть опрацювати всі замовлення від наших бійців. 10 людей – це дуже мало, тому що замовлення великі. Навіть щоб сплести одну сітку 5×6, на це потрібно, якщо це 10 людей, то це потрібно плести днів 3. Ну, тобто великий обсяг часу, на це все потрібно. Нині волонтерському пункту вкрай потрібні помічники. Окрім робочих рук, потрібні рибальські сітки та тканина. Всім будуть вдячні. Зараз пішли дуже мощні закази ЗСУ тероборони, оплетіння сіток. Я бачив сам, техніка йде, Запад допомагає. І тому треба нам сітки. І сіток треба багато, тому що техніки теж дуже багато. Остра нехватка людей, остра нехватка сітки, остра нехватка матеріалу. Любая ХБшка, 300-ка, 800-ка, зеленого цвіту, оранжевого, всіх цвітів приближаючих до зеленого. Допомогти нашим захисникам у тилу та долучитися до команди добродіїв можна в телеграм-каналі або за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Декомунізація 2.0. В Україні демонтують пам'ятники, які мають відношення до Росії. Зносять голови комуністичним героям та завалюють радянські стели. На їхньому місці обіцяють встановити монументи українським діячам та героям. Більше про це знають наші журналісти. Комуністичні титани йдуть слідом за російським кораблем. В Україні знищують пам'ятники, які мають відношення до Росії. Відтак без радянського символу залишився Тернопіль. Там демонтували літак, що знаходився при вході в парк національного відродження. Монумент був встановлений на честь радянських льотчиків-визволителів. Тепер же на цьому місці зведуть пам'ятник героям України. Не залишають сліду від радянщини і в місті Стрий, що на Львівщині. Першою впала стела радянському солдату. Після на Львівщині планують демонтувати 6 пам'ятників радянської епохи. Серед них пам'ятник воїнам Другої світової, радянським воїнам-визволителям та пілотам. А у Чернівцях демонтували ще 2 пам'ятники. Перший – чернівчанину та комуністу Семену Галицькому. Він був політичним діячем. Другий – скульптура червоноармійців в бою, яка розташувалася на перехресті вулиць Мудрого і Кривоноса. Thank you.
Мукачевому демонтували радянський танк, який простояв у місті понад півстоліття. Віднині тут зеленітимуть мирні кедри. Полетіли ідоли радянщини і у столиці. У Києві демонтували пам'ятник російському та українському робітникам, які тримають над собою стрічку з орденом Дружби народів. Монумент під 35-метровою аркою Дружби народів. Вона встановлена на честь 60-ї річниці створення СРСР. Окрім того, ще одну скульптуру із цього архітектурного ансамблю влада має намір загородити, а згодом теж прибрати. Йдеться про багатофігурну стелу, створену за мотивами Переяславської ради 1654 року. Цей пам'ятник зараз демонтується, буде перенесений до міста, там де зберігаються всі пам'ятники радянського періоду. А я, як київський міський голова, наступну сесію Київської міської ради подаю проєкт рішення про перейменування цього міста, цієї арки, на арки свободи українського народу. Символи повинні набувати нового смислу. Нищитимуть сліди Радянського Союзу по всій Україні. На їх місцях встановлюватимуть пам'ятники наших вітчизняних героїв, науковців та діячів. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Стрілянину з автомата Калашникова посеред дня влаштували в парку Дніпра. На місце прибули правоохоронці і з'ясували, що стріляють 48-річний чоловік та 39-річна жінка. В якості мішені – металеві пластини, які дістали з бронежилетів. На щастя, обійшлось без постраждалих. Стрілків затримали, з'ясовують мотиви їхньої поведінки. У Дніпрі затримали чоловіка, якого підозрюють у привласненні грошей безвісті зниклого військового. До поліції звернулась матір бійця. Вона розповіла, що з банківської картки її сина регулярно знімаються гроші. Загалом майже 20 тисяч. Правоохоронцям вдалося встановити автомобіль, на якому пересувається потенційний злочинець. Орієнтування отримали наряди поліції та чергові на блокпостах. Підозрюваного незабаром затримали. Під час несення служби на блокпосту у Дніпрі поліцейські зупинили розшукуваний автомобіль під керуванням 42-річного чоловіка. Під час огляду автомобіля та особистих речей громадянина виявили банківську картку, що належить безвісти зниклому військовому, понад 30 грам порошкоподібної речовини. Вилучені речі направлено на експертне дослідження, вирішується питання про затримання зловмисника. Наживаються на людському горі. В Україні почали фіксувати нові шахрайські схеми. Зловмисники телефонують рідним та близьким українських захисників з прихованих номерів і пропонують за винагороду посприяти визволенню з полону. А паралельно злодії намагаються нібито уточнити особисті дані вояків. Натомість не надають жодних фотографій або реальних відео з людиною, про яку йдеться. Як не потрапити на гачок аферистів, у прес-центрі відкритого розказав співробітник комерційного банку та громадського діяч Кирило Черкашин. Якщо дійсно у вас родичі зникли або перебувають в полоні, комунікуйте лише з офіційними держслужбовцями. Не ведіться на подібні провокації. Також, якщо вам надходять дзвінки з невідомих номерів, які намагаються якось вас спонукати, переказати кошти за нібито вашого родича або інформацію про вашого родича, ви можете поспілкуватися, звичайно, з цими людьми, трохи, скажімо так, дізнатися у них інформації і надалі вже передати ту інформацію і той контактний номер до правоохоронних органів, щоб вони вже далі допомогли присікти це шахрайство. Нарколабораторію вдома облаштував мешканець Кривого Рогу. Правоохоронці виявили у квартирі 57-річного чоловіка медичну колбу з рештками психотропної речовини, метамфетамін, пакетики з речовинами для виготовлення психотропа, сліп-пакет з метамфетаміном та саморобний пристрій для вживання наркотичної речовини марихуана. Вилучене направили на експертизу. Раніше вже судимому чоловіку обирають запобіжний засіб. Кулінарні війська. 17 дніпровських ресторанів безкоштовно годують військових та переселенців. З початком війни вони об'єдналися та перетворили свої заклади на волонтерські кухні. Щодня в головному штабі рестораторів-волонтерів піцерії «Модерна» готують майже 1000 порцій сніданків та обідів. Смачні та поживні страви створюють з півсотні кухарів. Спочатку готували власним коштом із продуктів, які надавали підприємства та городяни. Тепер обсяги збільшились, допомагає міжнародний
міжнародна організація World Central Kitchen. У планах волонтерів не тільки готувати гарячі обіди, але й формувати продуктові набори. Для нужденних їх розвозитимуть по всій Дніпропетровщині. В наших планах сейчас 60 тысяч продуктовых пакетов ежемесячно, которые мы будем отвозить в область. В эту субботу мы отвезли 1000 продуктовых пакетов в Лозовую и в Павлоград. На прошлой неделе 1000 продуктовых пакетов была отвезена в Синельниково. Собственно, в области, в селах, в разных городах Днепропетровской области есть много переселенцев, которых мы не можем обеспечить горячим обедом каждый день, потому что это логистика, это транспорт, и у которых есть возможность, живя в маленьких громадах, готовить себе самостоятельно. Проект начал привлекать людей, которые приходили и становились волонтерами, которые говорили, что делать, упаковывать, сервировать, развозить. И иногда это очень трогательно, это действительно хватало там самые глубочайшие струны души, как люди объединялись и становились, и стали действительно там единой семьей в борьбе за дело. И Днепр действительно он трансформировался, он искал свою роль в этом всем происходящем. Жодних обмежень. Переселенці можуть звернутися до всіх лікарень Дніпра. Їм нададуть будь-яку допомогу. Заклади забезпечені усім необхідним. Приймають і дітей переселенців не лише з Дніпропетровщини, а й з гарячих точок – Донеччини, Луганщини, Харківщини. Лікарі завжди на своїх робочих місцях, у проміжках між сиренами, консультують та проводять обстеження. В одному з медзакладів з 24 лютого допомогли майже 3,5 тисячам маленьких пацієнтів. З них за 300 переселенців. Серед них і дітки Дар'ї. Вона мати двох дівчат – Анни та Єлизавети. Майже місяць тому вони виїхали з Маріуполя. Після того, як ми вибрали з нашого міста, були певні проблеми з дітьми. Ми пропустили декілька планових обстежень в зв'язку з бойовими діями, також реабілітаційні моменти також були пропущені, але у цій поліклініці нам вдалося нас догнати. Зараз у нас все йде по плану, і реабілітація, і щеплення, тому все дуже добре. 50% дітей зараз приходять з психологічними проблемами. 50%. Якщо раніше їх було 20, там 10, да, то зараз це 50%. Це те, що називається психосоматика. У них болять голови, вони там погано себе відчувають, у них там якісь скарги. Але в основі всього лежить все ж таки нестабільна психічна система. Здорові посмішки переселенців. Мешканцям Дніпра продовжують надавати стоматологічну допомогу у звичайному режимі. Водночас її можуть отримати і переселенці. З початком війни до стоматологічних поліклінік Дніпра звернулися більш ніж 200 людей. Послуги безкоштовні. Це за програмою ургентної стоматологічної допомоги. У цьому пакеті допомоги – видалення зуба або лікування гострого болю. Для цього треба бути зареєстрованим як переселенець. У меня очень большие проблемы с зубами, и я не знала, как решить этот вопрос, так как у нас там, ну, Донецкая область, она такая очень в этом направлении ограничена, вот особенно сейчас. К переселенцам здесь относятся очень понимающе и как хорошо принимают, очень, как бы так, дружелюбно, внимательно. Клініка працює з 8 години ранку до 8 години вечора, і в суботу, і в неділю. І ми даємо всі послуги нашим пацієнтам, які звертаються до нашого закладу. І також і переселенцям. Терапевтична стоматологія, хірургічна стоматологія і ортопедична стоматологія. Все, що потрібно пацієнту, пацієнт звертається до реєстратури, його направляють у відповідне відділення, і там вже лікар-стоматолог складає план лікування. Скетчі у колідорі. В історичному музеї Дніпра відкрилася всеукраїнська благодійна виставка. На ній українські художники зобразили маленькі радощі життя, які існують навіть під час війни. У колекцію зібрали 150 робіт митців з різних куточків країни. В епіцентрі творчого осередку побувала і наша Вікторія Вахрушина.
У Дніпропетровському історичному музеї відкрилась виставка «Скетчі в колідорі». Творчість на стінах, сходах та на листівках. Організатори кажуть, спланували виставку ще в березні та вдалося представити тільки зараз. Збирали малюнки художників, історії життя, де попри війну люди намагаються жити, працювати, пити каву, вигулювати чотирилапих друзів. Ця виставка була для людей, про людей і про ту країну, яку не можна подолати. І вона так і вийшла. І за кожним малюнком, це ж скетчі здебільшого, це, тобто робиться швидко, іноді на колінці, стає людина і її світоточення, її світосприйняття, і це видно. Тому і така ціль – приходьте просто подивитися і, можливо, вийти за рамки того, що зараз коїться. Виставка благодійна. Тут можна придбати унікальні листівки вартістю 1 гривня 15 гривень. Виручені кошти підуть на допомогу переселенцям з домашніми тваринами. Процес під патронатом творчої такси на прізвисько Кокс та її матусі. Благодійники всі можуть абсолютно обрати собі ту людину, якій вони можуть допомогти, ту тварину, там або цілий притулок, де знаходяться собачки, або котики, які переселилися зі сходу, або яких вивезли, або які кинуті. Виставка всеукраїнська. Тут 150 малюнків зо 20 художників. Своїми роботами поділилася і дніпровська художниця Катерина Гулак, зокрема, картиною «Білочка в парку». Коли ми даруємо посмішку, ми даруємо світу щось світле і добре. І коли з'являються посмішки, їх стає більше, як зірок на небі. І це такий внутрішній світ, який хочеться дарувати. На виставку завітав дніпрянин Олександр. Каже, серед експонованих картин вже знайшов своїх фаворитів. Мені дуже подобаються малюнки, які виконані там, в чорному кольорі, ось, наприклад, ось ці та ось ці. Тобто, як на мене, мінімалізм, в якому мінімалістичний стиль, в якому вони виконані, він дозволяє пофантазувати, може, і побачити більше глибини. На придбаній на виставці листівці можна ще й написати побажання для наших захисників. Волонтери обіцяють доправити всі теплі слова на передову. Одну таку підписала й пані Ольга. Я придбала різні листівки. Отаку я підписала нашим воякам. Сподіваюся, що вони переможуть, що вони вистоять. А ми з нашого боку будемо допомагати їм. На виставці можна послухати лекції та відвідати майстер-класи. Зокрема, харківська мисткиня Вікторія Телетьєн вчила малювати натюрморт. Тобто учились, як швидко з допомогою маркерів і акварелі нарисувати предмети, натюрморт, в техніці скетч. Зараз, мені кажеться, це дуже важливо рисувати, тому що коли ти рисуєш, робиш щось творче, зазидательне, ти успокаєшся, погружаєшся в роботу. І це другі вібрації, енергії, це потрібно робити всім, навіть хто не рисує. Виставка експонуватиметься місяць. Відвідати її в історичному музеї можна щодня з 10 до 16. За анонсами слідкуйте на офіційній сторінці музею у Фейсбук. Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Життя переможе. У Дніпрі на станції метро заспівали українські зірки – «Піанобой» та гурт «Воплі від Оплясова». Вони влаштували концерт душевних пісень, аби підтримати у тяжкі для нашої країни часи дніпрян, військових та переселенців. Артисти вже порадували своїми виступами мешканців Києва, Одеси, Житомира, побували також в госпіталях та на передовій. Послухати живу музику на станції вокзальній у Дніпрі зібралась понад 1000 шанувальників. Гостей підтримували оплесками та підспівували. Ми зрозуміли, що таке життя, що таке цінність життя, що таке цінність життя наших близьких, що таке існування нашої країни, існування нашого народу, існування нашої пісні. Перші кілька днів казалось, що юмор – це неуместно, це странно в даній ситуації і все остальне, але потім, як-то вже спілкуючись з людьми, особливо спілкуючись з військовими, розумієш, що это очень важный элемент для того, щоб не сойти з ума хоча б. Головна ціль цих концертів, неважливо, вони в чистому полі, або в частині, або там на позиціях, або в метро. А це все ж таки відчуття, що ми разом, відчуття єднання і відчуття, що ми всі є частинкою перемоги майбутньої.
Світшоти, футболки та магніти. Мерч з російським кораблем, який послали українські прикордонники острова Зміїний, з 1 травня можна придбати в інтернет-магазині «Укрпошти». Про це у своєму телеграм-каналі повідомив гендиректор підприємства Ігор Смілянський. Він зазначив, магніти вже доступні для продажу у головному відділенні «Укрпошти» на Майдані Незалежності. Згодом з'являться і по всій країні. 10% з виручених від мерчу коштів спрямують на потреби ЗСУ. Вся продукція українського виробництва. Крім того, цей мерч офіційний. З художником, який створив картину для марки, є договір на використання його твору та оплату авторського гонорару. Нагадаємо, 22 квітня «Укрпошта» анонсувала випуск другої марки серії «Руський воєнний корабель. Все». Її ще можна замовити на сайті «Укрпошти». Надзвичайно популярна і марка «Слава Україні». Її випустили в Естонії на підтримку нашої держави. Лише за місяць продали майже 20 тисяч штук. Про це повідомив голова правління державного підприємства «Омніва» Март Мягі. На марці голуб миру на фоні кольорів українського прапора. А також є напис українською «Слава Україні» та доповнення естонською мовою. Естонія підтримує Україну. Патріотичну марку надрукували 24 березня накладом 50 тисяч штук. Зараз її можна придбати в інтернет-магазині «Омніва» та в поштових відділеннях Естонії. Коштує марка майже 2 євро. 40 спортсменів Дніпропетровщини представляють Україну на Дефлімпійських іграх у Бразилії. Вони виступають у 8 видах спорту – бадмінтон, баскетбол, дзюдо, карате, легка атлетика, плавання, стрільба кульова, тхеквондо. Про це повідомили в обласному департаменті молоді та спорту. Дефлімпійські ігри – найвищий рівень змагань для людей із порушеннями слуху. Половина учасників – чемпіони світу та Європи. Також у нашій делегації 17 тренерів, лікарів, масажистів та менеджерів. Змагання стартували 1 травня і триватимуть до 15-го. І інформація на сам кінець. На Дніпропетровщині запустили ще 17 міжобласних автобусних маршрутів. Тепер їх загалом 181. Наразі налагоджено транспортне сполучення Дніпра з усіма районними центрами, містами обласного та районного значення. Розклад можна уточнити на автостанціях. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети доступні на YouTube. Ми, як ніколи, згуртовані та продовжуємо боротися за свою свободу. Разом до перемоги. Все буде Україна!